Місцевий житель Максим помічає у місті рекламні вивіски, написані російською мовою. Втім, каже чоловік, значно рідше, ніж до початку повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що на третій рік війни не є актуальним російськомовна реклама на білбордах, тому що є мовний закон, і ми не повинні йти і робити щось старе. Ми повинні щось робити нове і йти в ногу з сучасним нашим світом українським. Від початку 2024 року до департаменту містобудування та архітектури Миколаївської міської ради надійшло 15 скарг з питань мови зовнішньої реклами, розповів головний архітектор Миколаєва Євген Поляков. Протягом 2024 року відповідними органами міської ради було демонтовано 253 засоби зовнішньої реклами на російській мові. Це ті конструкції, які були відпрацьовані як незаконні конструкції, які не погоджувалися, які суперечать законодавству щодо розміщення реклами у публічному просторі. Станом на зараз у роботі залишається десь 67 засобів зовнішньої реклами на російській мові, на які видані відповідні документи для проведення їх демонтажу. Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови в Україні, на офіційній Facebook-сторінці 4 жовтня опублікував квартальний звіт. До нього протягом 9 місяців надійшло 1633 звернення громадян щодо порушення мовного закону. Зокрема, по Миколаївській області зареєстровано лише 34 заяви. Найбільше порушень стосувалися відсутності української версії сайтів, інтернет-магазинів та вебсайтів, порушень під час безпосереднього обслуговування, мови зовнішньої реклами та вивісок сфери освіти, порушень у медичних закладах. Мовний закон був прийнятий у 2019 році. Особливостями цього закону є те, що вперше цей закон визначив критерії функціонування української мови як єдиної державної, каже юрист Андрій Саченко. Що стосується особливостей застосування цієї мови, то закон містить низку норм, які визначають використання мови в різних сферах, зокрема реклами, освіти, сфери обслуговування. Щодо функціонування також інших мов, крім української, закон дозволяє використовувати дубльовані форми, зокрема на сайтах, вибір дубльованої форми подачі інформації. Щодо вивісок суб'єктів господарювання також дозволяється використання дублювання мови, але з обов'язковим використанням української. За порушення мовного законодавства каратимуть попередженням або штрафом. Якщо порушення вчинили вперше, сума штрафу від 3400 до 8500 гривень. За повторне порушення сума штрафу зросте до 11900 гривень, говорить Саченко. Богдана Будолуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.